Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Сенсаційна новина. Гравець «Динамо Київ» офіційно покинув клуб. Володимир Брашко переходить в АПЛ. Дмитра Різника визнали найкращим голкіпером світу. Німецька Герта підписує гравця збірної України з футболу. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Легенда українського футболу Андрій Миколайович Шевченко йде вибиратися в УЄФА. Президент УАФ Андрій Шевченко був висунутий виконкомом організації кандидатом у члени виконавчого комітету УЄФА, повідомляє офіційний сайт Української асоціації футболу. Це рішення було прийнято на засіданні виконавчого комітету УАФ. Чинний президент УАФ претендуватиме на одну з двох позицій у виконавчому комітеті УЄФА з терміном повноважень на 2 роки. Нагадаємо, раніше в УЄФА Україну представляв Андрій Павелко, якого потім засудили та випустили під заставу. І це, звичайно, позитивна новина для українського футболу, що наша людина буде в такій організації. Але хотілося б, щоб Шевченко почав працювати та розвивати наш футбол і тут, в Україні. Поки що за 1 рік його правління ніяких кардинальних змін, на жаль, не відбулося. Хоча на Шево були великі надії. Але наш футбол не показує ознак розвитку. Національна збірна демонструє найгірший футбол в історії. Молоді українські футболісти оформлюють громадянства інших держав. Нових перспективних тренерів теж не з'являється. З суддівством проблеми тільки погіршуються. Ну а футбол на дитячо-юнацькому рівні взагалі стоїть на місці. Футбольних школ та гарних полів не вистачає. Особливо, якщо ми не враховуємо Київ, Львів, Одесу, Дніпро чи Харків. В інших містах з цим просто катастрофа. Всі ці питання повинен вирішувати президент УАФ, але поки що ми не бачимо ніяких дій з його боку. Що ж, дамо йому ще трохи більше часу. Друзі, якщо погоджуєтесь з тою думкою, що наш футбол зупинився в розвитку, то поставте лайк цьому відео. Легенда АПЛ вважає, що українець може стати найкращим воротарем у світі. Легендарний екс-воротар Манчестер Юнайтед Едвін Ван дер Сар назвав 2 голкіперів, які можуть стати найкращими у світі. Хто з молодих воротарів може стати найкращим у світі? Донецький Шахтар грає дуже добре, і я бачу чудову гру Дмитра Різника. Він і, думаю, Донорума, який ще дуже молодий, але вже зіграв багато матчів, можуть стати найкращими. Зараз це 2 найталановитіших голкіперів світу. Цитує Ван дер Сара видання Хускорт. Відзначимо, що у нинішньому сезоні Різник провів з Шахтар в усіх турнірах 25 матчів, в яких пропустив 31 гол. Портал Трансфермаркет оцінює трансферну вартість 26-річного воротаря Шахтаря у 7 мільйонів євро. І такі слова від легенди Манчестера є дійсно ознакою великої майстерності Різника, яку він показав в цьому сезоні в Лізі Чемпіонів. Безумовно, зараз Різник – це номер 1 із голкіперів УПЛ. Але не будемо забувати про Трубіна з Бенфіки та Луніна з Реалу. Якби у нас на полі можна було випускати не 1, а 3 чи 4 голкіперів, то збірна України, мабуть, була б чемпіоном Європи. Різник дійсно дуже додав останнім часом. Зараз він дуже схожий на праймового Трубіна, який колись теж грав в Шахтарі. Єдине, що Дмитру трохи не вистачає, це стабільності. Він може здійснити 10 суперсейвів в матчі, але потім припуститися однієї грубої непотрібної помилки, як, наприклад, було у матчі проти ПСВ на виїзді. Якщо в цьому компоненті Різник додасть, то тоді на нього буде ще значно вищий попит від європейських грандів. Друзі, а хто, на вашу думку, повинен бути основним в збірній України з футболу? Трубін, Різник, Лунін чи, можливо, навіть Бущан? Напишіть власну думку в коментарях під цим відео. Німецька Герта підписує гравця збірної України з футболу. Півзахисник Олександрії та збірної України Іван Калюжний може змінити клуб до закриття трансферного вікна. У послугах футболіста зацікавлена німецька Герта, яка виступає у 2-му дивізіоні Німеччини. Представники берлінського клубу напередодні прибули до Туреччини, де провели переговори з керівництвом української команди. Повідомляє видання «То таке». Калюжний поки що не визначився зі своїм майбутнім, адже обирає з кількох варіантів. Другим претендентом на гравця є представник першої ліги України «Металіст 1925».
Проте харківський клуб має намір зачекати до літа і підписати Івана як вільного агента. Якщо подивитися на турнірну таблицю в другій Бундеслізі, то можна побачити, що Герта йде аж на 12-му місці в своєму чемпіонаті, а тому фактично немає шансів на підвищення до найвищого дивізіону в цьому сезоні. Навіщо Івану грати в другій німецькій лізі, незрозуміло. Краще вже перейти в амбітний харківський металіст 1925, який в наступному сезоні повинен боротися за бронзу в Україні. Друзі, що б ви порадили Калюжному, берлінську Герту чи харківський металіст? Напишіть в коментарях. Президент Житомирського Полісся Геннадій Буткевич вигнав менеджера з клубу. Президент Житомирського Полісся Геннадій Буткевич вирішив звільнити Володимира Теслю, який був віце-президентом Вовків. Про це пише прес-служба клубу. Футбольний клуб Полісся повідомляє, що співпраця з віце-президентом клубу Володимиром Теслею припинена за рішенням президента Геннадія Буткевича. Йдеться у повідомленні. Володимир нещодавно потрапив у скандал. Опальний вінгер Житомирського клубу Бенні Макуана звинуватив Теслю у тому, що він забрав документи, через що легіонер не міг виїхати з України. Тесля також був відомий своїми висловлюваннями перед початком цього сезону, заявивши, що Полісся виграє УПЛ та Лігу конференцій, а в наступному сезоні буде грати в Лізі чемпіонів. Як ми бачимо, передбачення Тесли не дуже здійснилися. Тепер він безробітній. А тим часом Полісся підписала талановитого португальського вінгера, якого називають новим Рафаелем Леау. Полісся оголосила про трансфер вінгера Ешторіла Андреа Гонсалвеса. Контракт з 21-річним португальцем підписаний за схемою 3+1. За інформацією трансфермаркету, перехід відбувся на правах вільного агента. Андре приєднався до головної команди Полісся в Туреччині, де отримає шанс проявити себе під час зборів. Відзначимо, що новачок Вовків – це вихованець Лісабонського спортингу. Він пройшов усю структуру академії клубу. Узимку 24-го року перейшов до Ешторіла. Грав за команду Ю-23, з якою виграв молодіжний чемпіонат Португалії, та грав за основну команду. Також виступав за молодіжні збірні Португалії Ю-15, Ю-16 та Ю-17. Андре правша може зіграти на обох флангах атаки. В Португалії його називають новим Рафаелем Леау. А тим часом Динамо Київ позбулося свого гравця. Вінгер Динамо Жерсон Родрігеш офіційно перейшов у португальський АВШ на правах оренди, повідомляє офіційний сайт клубу. Деталі угоди не повідомляються. Нагадаємо, 29-річний люксембуржець провів першу половину сезону в оренді за китайський Гуанці Халіао. Він відіграв 6 матчів за команду, забив 1 гол і зробив 1 асист. Динамо позбавляється баласту. Ну і наостанок, друзі, сенсаційна новина. Володимир Брашко близький до трансферу в АПЛ. Динамо отримала пропозицію від Вулверхемптона стосовно півзахисника Володимира Брашка, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. З даними авторитетного джерела, вона склала 20 мільйонів євро з урахуванням можливих бонусів. Гравець зацікавлений у переході. Перемовини між клубами тривають на просунутій стадії. Інформацію також підтвердила керівниця Динамо. Брашко вже в найближчий день може стати гравцем англійського клубу. Друзі, якщо вважаєте, що Динамо треба продавати Брашка за 20 мільйонів євро та дати гравцю шанс пограти в Англії, то поставте лайк цьому відео. А також пишіть свої коментарі стосовно того, чи потягне гравець рівень АПЛ, чи Брашку краще залишитися в Динамо. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!